Доброго ранку, глядачі. В ефірі новини у студії наживо Руслана Ткачук. Відсьогодні на два дні перекриють рух транспорту по вулиці Лялі Ратушної. Речниця Вінниця «Міськтеплоенерго» Сніжана Шпікіна розповіла, заходи відбуваються через ремонт тепломагістралі. У відомстві кажуть, обмеження діятимуть на ділянці дороги в районі Перехрестя з вулицею Агатангела Кримського напроти будинку номер 77. Без перекриття руху роботи виконати неможливо, додає Шпікіна. На Вінниччині через ремонт залізничного переїзду буде перекрита одна з доріг. Про це Суспільному розповіли у службі автомобільних доріг у Вінницькій області. 28-29 серпня на залізничному переїзді, який розташований на 70-му кілометрі з перегону Котюжани-Вендичани, будуть виконуватись ремонтно-колійні роботи з заміною переїзного настилу. Через це залізничний переїзд буде закрито для руху автотранспорту. Об'їзд буде здійснюватися через 76-й кілометр 10-го перегону Котюжани-Вендичани. По завершенню робіт переїзд відкриють для руху. За підозрою замаху на вбивство поліція області розшукує вінничанина Валерія Бондарчука. Про це Суспільному Вінниці розповіла речниця відомства Анна Олійник. За її словами, чоловік озброєний. Цієї суботи на заправці у селі Зарванці у нього стався конфлікт із двома особами. Їх доправили до другої міської лікарні. Одного відпустили, інший залишається у медзакладі. Його стан лікарі не коментують, сказали нам у приймальному відділенні. За інформацією речниці поліції, Бондарчук почав стрілянину і втік на автомобілі марки «Мерседес G500». Валерій Бондарчук – очільник громадської організації «Вільна громада». Вона займається підтримкою спортсменів малозабезпечених родин, надає безкоштовні юридичні консультації. За номером телефону організації ніхто не відповідає. За даними сайту «Ю-Контрол», громадська організація «Вільна громада» зареєстрована за адресою вулиця Фурманова, 28. Там є кілька офісних приміщень, перукарня. За словами охоронця, громадської організації тут немає. У Вінниці створено Центр обслуговування людей з інвалідністю «Інваінформ». Про це Суспільному розповіли в Оргкомітеті обласної бібліотеки. У центрі облаштували комп'ютеризоване робоче місце для осіб з інвалідністю прозору. Апаратно-програмний комп'ютерний тифлокомплекс є робочим комп'ютеризованим місцем для незрячого користувача, який дозволяє виконувати будь-яку роботу з текстом, редагувати, а також працювати в мережі інтернет. На робочому місці розміщений портативний ручний відеозбільшувач друкованого тексту. Також у відділі облаштоване автоматизоване робоче місце для людей на візках. На завершення випуску інформація від фахівців обласного гідрометеоцентру. Протягом дня буде ясна погода, опадів не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть 28 градусів вище нуля. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск очікуйте за півгодини.